Доброго дня, шановні долиняни, шановні друзі. Кілька важливих повідомлень про карантинні заходи та ситуацію в наших медичних закладах. Отже, почну з тривожної новини, котра надійшла з Києва. За інформацією начальника Долинської міськрайонної філії державної установи «Обласний лабораторний центр» пана Петрушки, сьогодні надійшла інформація з Києва про підтверджений діагноз на коронавірус у пацієнта Долинської багатопрофільної лікарні, котрий є мешканцем Болехова, котрий вже тиждень тому поступив до нашої лікарні і знаходиться на стаціонарі в боксованій палаті інфекційного відділення, звичайно, відповідно до всіх вимог. Але добра новина в тому, що стан пацієнта задовільний, дещо навіть покращився останні дні, є надія на одужання, оскільки це доволі молода людина. Проблема тільки в тому, що цей чоловік останні два тижні був і залишається носієм вірусної інфекції, звичайно, і контактував з великою кількістю людей, ну і, звичайно, міг бути джерелом поширення цієї інфекції. Зараз коло цих людей, з котрими він контактував, та ймовірну особу, яка могла заразити, власне, його, встановлюють поліцейські разом з епідеміологами. Тому, звичайно, ще раз наголошуємо на важливості карантинних заходів. Особливо це стосується осіб, котрі прибувають і продовжують прибувати за кордону, контактували з приїжджими, і особливо з тих, у котрих проявляються симптоми грипу, пневмонії чи ГРВІ. Хочу принагідно сказати, що адміністрація Центру первинної допомоги нашого Долинського надає щоденну інформацію. От сьогодні, на сьогоднішній день, за неофіційними даними, вже прибуло 324 людини, з них четверо дітей. У 15 людей є незначні ознаки вірусної інфекції, всі вони знаходяться на самоізоляції під контролем сімейного лікаря. Двоє чоловік скеровано в Долинську лікарню. Припускаю, що таких людей є набагато більше, частина точно не зголосилася, тому прошу, звертаюся до всіх, надавайте інформацію, якщо вам відомо про такі випадки. Далі, за цей тиждень ми розгорнули хорошу роботу по доставці медичного персоналу до наших лікарень з усіх куточків району, з усіх сіл. Працює там 5 чи 6 рейсів. Щоденно медичний персонал має можливість зранку добратися до місця роботи організовано і так само організовано поїхати додому. Принагідно дякую всім водіям і власникам наших маршрутів. За останні три дні ми доволі добре налагодили роботу з дезінфекцією в нашому місті, особливо будинків і місць загального користування. Десь приблизно 80% міста пройдено. Працює в нас дві бригади. Одна бригада ЗМНСників, за що я вдячний начальнику, що він це добре організував, і працівників комунгоспу, за що дякую керівнику комунгоспу. З понеділка формуємо ще одну-дві бригади силами волонтерів та людей, що зареєстровані в нашому Долинському центрі зайнятості. Більшістю жителі з розумінням ставляться до цієї такої важливої процедури, не забувають висловлювати слова вдячності для МНСників, комунальників, але є і інші випадки, їх не так багато. Є випадки, коли люди просто не пускають, закривають свої під'їзди, чим наражають на небезпеку себе і всіх оточуючих. Стосовно хлорування, значить, ми охопили всі місця загального користування, дитячі спортивні майданчики, відпочинкові зони з лавочками, в тому числі в парку, зупинки громадського транспорту, банкомати, сміттєві площадки і тому подібне. Отже, в нас залишилося ще відсотків 20, це район Привокзальної, Долинські ринки, частина вулиці Проспекту Незалежності, тут в мене є інформація, Привокзальна, Шухевича 10, стара частина міста, звичайно, і наші сільські громади. До речі, про волонтерський рух, він поширюється, і вже ми маємо 26 зареєстрованих заяв від наших жителів, серед них 10 жінок і 16 чоловіків. Це люди, які зголосилися на безоплатну роботу з доставки продуктів, ліків, дезінфекції, роботи в медзакладі. Одна людина зголосилася, що дуже важливо, закупівля продуктів за власні кошти, погодилися на роботи з розвантажування, пошиття масок. І зголосилися у нас 17 осіб, які потребують допомоги. Таку допомогу вже за цих кілька днів
силами волонтерів ми надали 9 особам з цих 17, так що прошу далі зголошуватися, як волонтерів, так і людей, яким потрібна допомога. І, звичайно, не забуваємо дякувати цим людям, волонтерам, що згодилися допомагати потребуючим. Ну і на завершення кілька слів про лікарню, про стан лікарні. Вже надійшли 1,5 мільйона гривень від міської ради. Вони вже поступили на рахунки нашої багатопрофільної лікарні. Замовлені і вже початково закупляються необхідні засоби, інвентар, обладнання. Приємно, що більшість наших медиків вже мобілізувалися і готові до викликів. Хоча, на жаль, є люди і випадки, коли люди звільняються, медичні працівники, і це дуже прикро. Приємно, що кожного дня ми стаємо все більше і більше готові до цього нового формату роботи. Нам потрібно ще трішки часу, аби краще підготувати нашу лікарню, наші лікарні, укомплектувати і лікарів всім необхідним, медперсонал і палати, звичайно. І нам дуже-дуже потрібно придбати хоча б ще 2 апарати ШВЛ, це штучна вентиляція легенів. Я вже про це говорив. Сьогодні ми вже займаємося безпосередньо, вивчаємо різні пропозиції. Ви розумієте, що пропозицій не так багато, тому що весь світ зараз кинувся купляти ці апарати штучного дихання, і дефіцит шалений, і, звичайно, дуже важко десь зараз отримати швидко це обладнання. Ну, терміни поставки десь від місяця і більше. Ми сьогодні знайшли пропозиції, маємо адекватні пропозиції, один ШВЛ американської марки за 913 тисяч 100% предоплатою і один шведської марки 750 тисяч з 50% оплатою. Тому для чого я це кажу? Я хочу звернутися до меценатів, до бізнесменів наших з нашого краю. Прошу вас, шановні друзі, долучитися до збору коштів або прийняти участь і особисто закупити це обладнання, або в парі між собою, або в компанії у товаристві з міською радою. Ми готові підставити плече. Я думаю, що найближчим часом ми зберемо ще одну сесію і будемо говорити про те, щоб знайти кошти для того, щоб придбати це важливе обладнання. Час працює на нас з одного боку, але з іншого боку в нас практично не залишилося часу. Залишилося його дуже мало. Що я маю на увазі? З одного боку, ми з вами проводимо карантинні заходи, дещо обмежили свободи людей, не дещо, а доволі сильно обмежили свободу людей, свободу пересування, закрили багато закладів. Для чого ми це зробили? Для того, щоб не зупинити поширення цієї інфекції, тому що наші заклади не готові до таких масових поступлень. Ви бачите, навіть Італія з цим не справляється. Тому ми все правильно робимо, перебуваючи вдома, обмежуючи пересування свої, обмежуючи контакти. Ми даємо шанс і час для того, щоб укомплектувати і підготувати наші медичні заклади, наших лікарів до цієї роботи. От зараз іде, триває активна робота підготовки, і у нас є з вами час десь до Пасхи. Знаєте, що рішенням уряду продовжено карантин до 24 квітня. Для чого це робиться? Для того, щоб збити оці піки і підготувати медичні заклади. Знаєте, що держава частково виділяє кошти через обласні ради. Ми збираємо сесії, будемо шукати кошти. Я закликаю меценатів теж долучитися до цієї важливої роботи, щоб ми були 100% готові до таких серйозних викликів. Ну і, звичайно, не забуваємо про тих людей, хто сьогодні змушений ходити на роботу, якщо так сказати, хто сьогодні відважний працює. Це всі категорії людей, з якими ми стикаємося щоденно. Ну і особливо, звичайно, наші медики, медичний персонал. Не забувайте дякувати лікарям, сестричкам і санітаркам. Дякую вам, бажаю вам міцного здоров'я і до нових зустрічей.